Сьогодні День Криму. 33 роки тому на півострові провели референдум, підсумки якого стали основою для створення автономної республіки Крим у складі України. Тоді за це віддали свої голоси 93% кримців. І попри те, що Росія в 2014-му окупувала півострів, жителі автономної республіки щодня доводять, що Крим – невід'ємна частина суверенної і незалежної України. Наш наступний матеріал про партизанів як символ національного спротиву. Вони відважно і сміливо йдуть наперекір ворогу. У лігві загарбників – окупації. Людина передала інформацію, і це, напевно, чи не найцінніший той елемент боротьби. Це, знову ж таки, насправді той ненасильницький спротив, який веде до кінетичних дій. Герої без облич – очі й вуха наших військових, які щодня наближають нашу перемогу. Це справді герої і, звичайно, на дуже високій ризикі. Ризикуючи життям. Вересень 2023-го. Блискуча спецоперація. Удар по Чорноморському флоту РФ у Севастополі. Британські «Storm Shadow» допомогли скоординувати українські партизани. Те ж саме стосується ударів по Севастопольському заводу, ремонтному. Це саме стосується ударів по Керченському заводу. Ситуацію з Новочеркаською, напевно, так, кораблем, які вразили сили оборони. Завдяки інформаторам та хак-активістам, які інформують Центр національного спротиву, вдалося дізнатися про реальну кількість загиблих. 84 військовослужбовців було ліквідовано. Фіксація ворожих військових об'єктів, розташування ППО, проникнення на місця базування російських підрозділів. Підпілля Криму робить все можливе, аби пришвидшити деокупацію півострова. Воєнне движення АТЕШ готовиться к освобождению Криму от расистов. Більш успішні дії Сил безпеки і оборони, які це високоточні удари по штабу Чорноморського флоту, це знищення в тому числі засобів протиповітряної, протиракетної оборони ворога, це знищення плавзасобів флоту. Це все здійснюється безпосередньо з активною участю місцевого населення і так членів руху опору. Серед яких АТЕШ, жовта стрічка, кримські бойові чайки, зламавка, ряд активістів, які розвішують проукраїнські постери та в'яжуть патріотичні стрічки, псують російську символіку і фіксують воєнні злочини загарбників. 15 років російської в'язниці за синьо-жовту фарбу. Сміливий борець за справедливість партизан Богдан Зіза, засуджений окупантами за проукраїнську акцію. У травні 2022-го 26-річний кримський татарин облив будівлю окупаційної адміністрації Євпаторії фарбою кольорів українського стяга та кинув у неї коктейль Молотова, протестуючи проти війни. Сфабрикований російський вирок – тероризм. Спочатку йому хотіли інкримінувати 18 років ув'язнення. Сам факт, що в Росії судять вбивць і гвалтівників набагато меншими термінами, ніж Богдана за синю-жовту фарбу. Протест через мистецтво. Так виказав свій спротив окупації молодий художник, 3D-дизайнер, не вперше. Двоюрідна сестра Богдана розповідає, хлопець сирота, в Криму залишився жити з бабусею, але своєї проукраїнської позиції не змінював. Завжди, коли мені кажуть, що в Криму не було спротиву до повномасштабного вторгнення, я завжди розповідаю про Богдана, тому що це людина, яка до цього випадку вона вже виявляла свою позицію. Він малював Лукашенко з окривавленими руками, також він обливав раніше адміністрацію Євпаторії, але рожевою фарбою, теж не знак протесту. Наразі ж зв'язку з братом, каже Олександра, немає. В якому Богдан стані та в яких умовах його утримують, теж достеменно невідомо. У червні у в'язниці хлопець відбув 17-денне голодування з вимогою позбавити його нав'язаного окупаційним паспортом громадянства РФ і звільнити всіх незаконно ув'язнених громадян України. Я дуже боюсь того, що йому доведеться відбути там 15 років, тому що ми зараз бачимо, як люди, політв'язні, ув'язнені в 2014 році, виходять на волю, тому що вони відсиділи свій термін. І це страшно. Кремль незаконно утримує за ґратами десятки українських політв'язнів. Що стосується всіх політв'язнів, які були до повномасштабного вторгнення, які після повномасштабного вторгнення, які пов'язані з територією тимчасово окупованого Криму, то Російська Федерація взагалі не веде перемовини по вказаним кейсам, на що вони роблять акцент, що це є громадяни Росії, а громадяни Росії вони не обмінюють, оскільки вони бояться, що рух спротиву може зростати. А українське підпілля героїчно набирає обертів.
низка операцій і сил спеціальних операцій, які були проведені на тимчасово окуповані території, і жовтневі удари по Бердянську, Луганську. Багато з них є за допомогою місцевого населення. Зростає рівень спротиву до росіян, рівень антиросійських насторів, і на сьогоднішній день складає близько 70% за нашими підрахунками. Спільна боротьба сил спеціальних операцій та руху опору – це передумови повної демілітаризації півострова від російської військової присутності, знищення Чорноморського флоту та деокупації Криму. Крим – це реально зараз історія успіху, і звичайно, що в це вносить вклад люди, які на місці йдуть на співпрацю під великими ризиками і допомагають в майбутньому звільненні півострова. Ірина Марків, Геннадій Анікеєнко, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.